Я вважаю, що то для нашої міської влади то є великий мінус, і ну, я навіть не знаю, як назвати то на сьогоднішній день. Як то може виглядати взагалі? Для любого господарника. Майданчик дитячий те саме. Ні, ну майданчик то, ви знаєте, мені здається, то взагалі не підлягає ніяких критиці. Але це, от, як щоб не доробити, то все і залишити в такому стані, це є жахливо. Я вважаю, що це є жахливо. Тим більше біля пам'ятника Бандери, так? Та який би пам'ятник був, що Бандери, що любій простій людині, але це є, ну, тим паче, якщо то символ нашої української нації.